Пам'ятник Володимиру Леніну стояв на цьому місці з 1971 року. Він впав вночі 21 лютого 2014 року. Житомирським активістам правого сектору та самооборони повалити пам'ятник вождю допомагали водії автомобілю «Укрпошти». Влада мала багато думок щодо того, що ж розмістити на місці колишнього постаменту. Одним із варіантів було розмістити тут пам'ятник діду Леніну Мойсею Бланку, який був уродженцем Житомира. Днями облдержадміністрація запропонувала розмістити тут великий прапор. Чи погоджуються житомиряни з таким рішенням і що б вони хотіли бачити на місці колишнього монументу? Ну, відразу так не скажу. Я знаю, що раніше там був пам'ятник Леніна, а я сам у минулому військовий, я якраз спостерігав у 15-му році, як ці пам'ятники Леніна всюди скидали. Ну, зараз, напевно, щось таке, щоб показувало, що Житомир – це дуже цікаве місто для туристів, що це європейське місце. А що конкретно, не зможу сказати. На мій погляд, патріотизм не заключається лише в тому, що там, розвішувати прапори, ходити в вишиванках, розмовляти лише українською мовою. Можливо, якщо ми говоримо про сучасне європейське місто, щось таке, що характеризує саме Житомир. Це моя думка така. Ну, так не можу зразу. Ну, давайте пам'ятник все-таки тій людині поставимо, яка цього заслуговує, при чому є й нагода. Всі ці зносы пам'ятників, вони викликають недоуміння у людей. Я думаю, що в цьому відношенні треба бути терпімее і уважати старшее поколение, которое есть в нашей стране и которое прожило жизнь с этим памятником. Ну, я думаю, что все-таки там должен какой-то великий человек, памятник великого человека стоять, а не флаг. Я думаю, что для флага у нас есть много других мест. На місці знесеного Леніна, тільки не Леніна, а так, ну що я могла б зробити? Ні, ну те, що треба там щось поставити, гарний пам'ятник, навіть особи Небесної Сотні, я б, напевно, б хотіла. Все-таки для мене це була така, знаєте, подія такого масштабу нашої держави, і мені дійсно шкода цих хлопців, я б хотіла б такий якийсь монумент для наших хлопців. Або з українських класиків. Знову ж таки, Шевченко, Франко, Леся Українка. Хочеться українського. Ні, я до прапора взагалі дуже гарно відношуся. Тільки, на жаль, на сьогоднішній день я боляче до цього відношуся. Я хочу пишатися своїм прапором, але, на жаль, з такими подіями, як робиться в Україні, мені нема чим поки що пишатися. Я не проти ні в якому разі українського прапора, але мені хотілося більш таке монументальне. Пам'ятник героям Небесної Сотні. Влада там хоче поставити великий прапор. Як ви до цього відноситесь? Прапор теж добрий. Я українець, я за Україну, але ж пам'ятник не треба було зносити. Серйозний вопрос. Ми б хотіли побачити взагалі щасливу країну нашу, щоб молодь працювала, а щоб старикам хорошу пенсію платили. Вот это мы бы хотели видеть. А пам'ятники надо ставить, да. Пусть ставят тем, кто заслужил, дальше, тем, да. Кто заслужил это. Я над цим не задумувалася, але якогось року там була така локація для дітей, може не зовсім найкраща, тому що там досить інтенсивний рух. Я вам не можу сказати. Ну, українська символіка завжди повинна бути присутня. Єдине, що у нас в Житомирі її немає. Може, і варто. Ну, треба було б, звісно, все-таки, може, і поставити якийсь пам'ятник, тому що, ну, що там оставили, от цей квадратик стоїть, да? Ну, повалили молодь, що їм це? Кажеться, що той пам'ятник мішав, хай би стояв, це ж, ну, якийсь, ну, і культура, і, якби, це, раніше воно було. Ну, повалили. Ви знаєте, я так думала, я не задумувалась над цим питанням, але я практично проти пам'ятників. Як так, ну це ж ну, пам'ять має бути, але дійсно таким людям, наприклад, Шевченко. От Шевченко, він і зараз Шевченко, і його ніколи ніхто, от таким особистостям,
Прапор – це символіка України. Я за, наприклад. От моя думка, я за. Бо це прапор – це символіка. Це не особистість. Це символіка, повага до своєї держави має бути. Я маю в виду, щоб менше от ця трата грошей, тому що у нас така біднота, таке везде все. А зараз ці гроші беруть і отако ні на що. Вот, ну, оно може бути і не треба, але вкладають. А зачем? Ого, помагає, Андрюша. Я навіть не знаю, якось про це не думала, чесно кажучи. Ну, мабуть, теж якусь визначну постать, ну, щось подібне. Влада там хоче поставити великий прапор України. Як ви до цього відноситесь? Ще один прапор. Та нормально. Нехай буде. Нехай буде. Надіюсь, його валить хоч не буде. Головне, щоб його не валили точно. На місці Леніна я би хотів бачити Леніна. Цей пам'ятник там дуже органічно смотрелся і, в принципі, нікому не мешав.